Олег Ляшко, Радикальна партія. Колега щойно з "Опозиційного блоку" виступав і запевняє з трибуни українського парламенту, що видача російських паспортів буде добровільною, і наголошує: повірте мені. У мене питання до колеги з "Опоблоку". Ви представляєте МЗС Російської Федерації? Ви представляєте Росію в українському парламенті, що ви гарантуєте вільну видачу паспортів? Я хочу нагадати те, що робить Путін з видачею паспортів громадянам України на окупованому Донбасі, так само робив Гітлер, коли роздавав паспорти жителям окупованих територій. Так само він робив в Абхазії і Осетії, в частинах окупованої дружньої нам Грузії. За російськими паспортами йдуть російські танки, російські гради і смерть від російської зброї. Тому що російське законодавство передбачає право Збройним силам Російської Федерації захищати своїх співгромадян навіть за межами Російської Федерації. От для чого Путін видав указ про роздачу російських паспортів на українському Донбасі. Для того, щоб легалізувати присутніх російських військ. Для того, щоб легалізувати присутність російської агресії. Які наші кроки? Звернення недостатньо. Звернень багато. Треба дії. Ми звертаємося до міжнародної спільноти. Від слів до діла. Не визнавати російські паспорти, видані громадянам України на окупованому Донбасі, не легалізовувати їх, не давати жодних віз, ні шенгенських, ні будь-яких інших, щоб всім паспортом вони могли сходити тільки в отхоже місце. Отам тому паспорту і місце. Ми вимагаємо рішучих дій від міжнародної спільноти, зупинення російської агресії і легалізації російських військ на Донбасі. Ми за цю постанову голосувати не будемо, якщо там буде згадка про мінські домовленості і необхідність їх виконання. Дякую вам. Будь ласка, 30 секунд. Наша команда ніколи не визнавала легітимність Мінських угод. Вони не підтримані українським парламентом. Ми пропонуємо інший формат переговорів за участю учасників Будапештського меморандуму і ні зрадницьким Мінським угодам, які фактично легалізують російську агресію, сепаратистів і особливий статус для Донбасу. Ми проти. Дякую вам.